П'ятеро відомих українських письменників живуть і творять у Луцьку. Усе це у рамках першої луцької літературної резиденції, яку організовує міська рада. Де саме в обласному центрі Волині планує побувати другий резидент Любко Дереш, знає Віра Шевчук. Сучасні українські письменники та письменниці ще більше познайомляться з Луцьком і його мешканцями, а потім напишуть оповідання, новелу чи есе про наше місто. Ці твори увійдуть до збірки, яка стане підсумком літературної резиденції і ще більше популяризує Луцьк в Україні та в світі. Другий резидент, відомий письменник Любко Дереш, вже починає заново знайомитись із обласним центром Волині. Мені, як людині, яка пише, дуже приємно тут перебувати, тому що це таке насичене середовище, ти дійсно набираєшся натхнення, і тут є на чому відпочити оку. Творча зустріч в університеті також буде, це будуть читання. І на творчій зустрічі я хотів би не тільки свої тексти прочитати, але також і згадати свого старого приятеля з Луцька, це вже покійний письменник Юрій Пукальчук. І він для мене відкрив якраз Луцьк, з ним мене познайомив. Серед організаторів літературної резиденції – Луцька міська рада. Тож кожного письменника зустрічає мер міста Ігор Поліщук. З Любком Дерешем говорили про Луцьк, культуру, освіту та про туристичні родзинки. Актуальні, сучасні українські письменники приїздять до Луцька, перебувають тут протягом деякого часу, знайомляться з нашим містом, відвідують визначні місця, знайомляться з традиціями, з культурою, з якимись легендами, які в нашому місті, і потім відображаються в своїх творах. Твори цих людей будуть читати потім тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч українців, вони захочуть колись відвідати те місто, про яке той чи інший письменник напише в своєму творі, або в оповіданні, або в романі. Після цікавої і продуктивної бесіди у письменника лиш позитивні враження про міського голову та саму ідею літературної резиденції. А мені просто як людині, яка пише, яка займається літературою, це подарунок, можливість працювати, але також і велика втіха за те, що це доступно для інших письменників. І я дуже радий, що пан мер, будучи людиною молодою, що він володіє дуже широким кругозором, і він знайомий з багатьма сучасними тенденціями, які зараз в світі відбуваються, пов'язаними з розвитком міста, з розвитком різних аспектів культури в тому числі. До кінця тижня Любко Дереш, на творах якого виросли молоді поціновувачі сучасної української літератури, надихатиметься Луцьком, його туристичними цікавинками та людьми. А потім в Луцьк завітають ще три літературні резиденти. Віра Шевчук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.